52% озимих зернових в Одеській області можуть загинути через небувалу посуху. Про це повідомив начальник обласного управління аграрної політики. За словами чиновника, гідрометцентр зафіксував випадіння найменшої кількості опадів за останні 20 років. Позначка у 36 разів нижче за багаторічні середні показники. До того ж ускладнюють ситуацію пилові бурі та суховіні вітри. Наразі, за оперативними даними, загинули посіви озимої пшениці на площі 140 тисяч гектарів, озимої ячменю на площі 100 тисяч гектарів, озимого ріпаку на площі 75 тисяч гектарів. Загалом 306 тисяч гектарів. Серед найбільш постраждали господарства Болградського, Ізмаїльського, Татарбунарського, Кілійського та Ренійського районів, де зафіксована загибель понад 70% посівів. На 50% площ загинули посіви в Білгород-Дністровському, Біляївському, Арцизькому, Саратському і Тарутинському районах. Водночас, зазначив чиновник, ситуація продовжує ускладнюватися. За прогнозами, через несприятливі погодні умови загине майже 40% озимої пшениці, 80% озимого ячменю та 75% озимого ріпаку. Загальні втрати сільськогосподарських виробників оцінюють у понад 15 мільярдів гривень. Дохідна частина місцевих бюджетів не отримає понад 570 мільйонів, що ставить під загрозу продовольчу безпеку регіону. Чиновники та депутати звертаються по допомогу до центральної влади. Ми, депутати Одеської області, требуємо від правительства срочно розробити необхідний комплекс мер, направлений на підтримку аграрної сфери, в тому числі малих і середніх фермерів. Тим самим не допустити необратимі наслідки в нашому державі. По-перше, це направлення частини коштів, передбачених у державному бюджеті України на 2020 рік для компенсації кредитної ставки при купівлі землі на фінансову підтримку агропідприємств, що перебувають у критичному становищі через посуху. По-друге, це збільшення суми видатків за державною програмою компенсації відсотків ставки за залученими кредитами з пріоритетом для постраждалих регіонів. Розгляд питання щодо можливості реструктуризації погашення кредитів сільгоспвиробників на рівні головних офісів банківських установ. Також фермери просять не нараховувати ПДВ на товари, які були придбані для вирощування знищеного посухою врожаю, та оголосити податкові канікули постраждалим сільгосппідприємствам. Зазначимо, в Києві створили урядову комісію боротьби з наслідками посухи. Робоча група, яку очолює заступник міністра економіки, наразі вивчає питання. Результати мають озвучити до 20 травня.